Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже простий та легкий у приготуванні масляний крем. Він підійде до будь-яких ваших десертів, стане чудовою начинкою для тортів і прикрасою для капкейок та інших ваших десертів. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно масло кімнатної температури. Я його зарані дістала, щоб воно було м'яке. Тепер нам потрібно збити його міксером до світлої маси. Масло стало світлішим і збільшилось у своєму об'ємі. Тепер вливаємо потрішечки згущене молоко. Раджу додавати його за своїм смаком. Трішечки додали, збийте, спробуйте за смаком. І тоді дивіться, чи додати ще, чи цього вистачить. Під відео я напишу детальну кількість інгредієнтів, яку я використала. Ось і все, друзі. Ми поєднали до однорідності згущене молоко та масло. Крем готовий, він став густим. Я буду наповнювати ним трубочки домашні. Їхній рецепт є в моїх попередніх відео. І єдине, що б я вам ще порадила, додати трішечки, якщо ви, звичайно, любите, амаретто, рому або віскі. Буде дуже смачно. На жаль, сьогодні у мене його немає, тому додавати я не буду. Ви ж, якщо любите, обов'язково спробуйте. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.